Визначити невизначений простір у Дніпрі. 3 жовтня у місті стартує 5-тижневий освітній курс з архітектури та урбаністики «Terrain Walk». Мета проєкту – допомогти дніпрянам подивитися на міський простір по-новому та самим взяти участь у змінах його на краще. Ідейною організаторкою є молода архітекторка з Дніпра Анастасія Кондратєва, яка вже кілька років вчиться та працює у Франції. Минулого року вона проводила подібний захід – це був триденний інтенсив. У результаті команда учасників створила проєкт можливого перетворення однієї із занедбаних частин міста. Цього року Настя вирішила зробити більш глобальний проєкт і долучила до участі зацікавлені організації. Я вірю в те, що змінення можливе в нашому місті, і вони можливі саме благодаря ініціативі самих громадян, ініціативі знизу. І ми робимо цей проєкт саме для того, щоб познайомити всіх тих, кому не безразлично розвиття нашого міста, з интересными тенденциями, с теми направлениями, как можно работать с городским пространством для того, чтобы сформировать вот этот вот запрос снизу, желание что-то делать, что-то делать в своем дворе, на своей улице и этим самым менять наш город. То есть я участвую в этом проекте для того, чтобы еще больше людей получило вот этот вот толчок к изменениям, желание что-то менять. Курс буде складатися з кількох типів заходів – відкриті лекції для всіх та командні заняття для 20 основних учасників. Взяти участь у проєкті може будь-хто. Вік, стать, досвід і професія не мають значення. Головний критерій – цікавість до життя власного міста. Участь безкоштовна, місця в команді іще є. Тому організатори запрошують приєднуватися. Дізнатися деталі та подати заявку на участь можна на сторінці галереї «Артсвіт» у мережі Facebook. 20 участников – это 4 проектных команды, которые на протяжении 5 недель будут знакомиться с урбанистикой, с разными типами городских пространств и методами работы с этими пространствами. У каждой группы будет свой ментор, под руководством которого они будут работать над выбранной территорией. То есть каждая группа на старте получает одно из пространств нашего города и на протяжении 5 недель готовит проект, что с этим пространством можно сделать. И на 5-й неделе мы планируем открытые презентации проектов.